Доброго здоров'я! Сьогоднішня тема буде цікава, до мене поступають великі кількості запитання від людей, які кажуть: ростик – це новий стиль життя, я не знаю, чи це потягну. Ростик – це нове випробування для мене, я не знаю, чи я це зможу зробити. Ростик – я не знаю, заради чого я це роблю. Я маю на увазі тих людей, які звертаються до мене у клуб сексуальних тіл, для того, щоб я їх супроводжував, які беруть деякі сервіси мого клубу, так? Вони хочуть досягнути результат, але в них є страх. Якщо ви націлюєтесь на те, щоб зробити якусь трансформацію в своєму житті, ви будете готові до того, що потрібно буде долати територію вашого комфорту. Ви про це чули у багатьох мотиваційних відео, ви це чули в великій кількості книг, ви це чули в багатьох фільмах. Але коли ти стикаєшся з цим один на один в реальності, ця трансформація буде набагато важкою. Уявіть собі, що ви приходите або приїжджаєте, наприклад, у нове місто, у нову країну. Ви переїхали взагалі в нові умови, в новий клімат, в нову адаптацію. І для вас все по-новому. Звісно, це все буде як велика така гора на вас навалюватись, тому що ви змінили все те, що вас оточувало. Все, що було в вашій території комфорту, де мозок безпечно захищав вашу рутину, для того, щоб ви жили безпечно, завжди у вас було все під рукою, і тут ви все різко змінили. В такі моменти, уявіть собі, відбувається кардинально. Кардинально нові відчуття, нові зміни, нові емоції. Коли ви вже пройдете цей етап, коли ви пройдете на наступний крок, коли ви пройдете ще один етап, ви будете дивитися назад і сказати: «Боже, я дякую, що я зробив цей крок. Я справді відчував його серцем, я хотів його зробити, я хотів його реалізувати». Але якщо ви тільки подивитесь назад і після цього подивитесь вперед і знову будете бачити страх, у вас буде відкат, у вас буде рутина, і ви будете падати. Це стосується вашої трансформації фізичної. Якщо ви хочете отримати своє тіло мрії, вам достатньо не просто отримати тіло мрії, вам достатньо відчути ті результати, які будуть потім. Ті результати, які ви можете дивитись на себе назад. Дивитись, яким ви були, яким ви стали. Не дивіться на інших людей, які там мають атлетичну форму, чи бодібілдери, чи випускники якихось супервузів, чи там кікбоксери, в яких дуже класна естетична форма, і ви мрієте про неї. Дивіться на себе сьогоднішнього. І просто надихайтеся, ставте як приклад. Дійте до цього моменту, робіть крок, крок, крок. Пробивайте цю рутину. Пробивайте її прямо зараз, тому що якщо ви зараз цього не будете робити, поступово ваша зірка буде згасати. Зірка – вогнище в вашому серці. Я маю на увазі зірка вашої душі, яка палає, яка хоче вашу трансформацію. Ваш новий стиль, ваші нові відчуття. Це говорить про те, що ви будете щось змінювати. І ви будете змінювати це не кардинально, ви будете змінювати це поступово. Вам здається, що це лише кардинальна зміна. Насправді все дається поступово. І в тій самій трансформації вашого тіла ви берете спочатку основні елементи. Основний елемент, який ви активовуєте, це буде те, що ви прийняли рішення діяти. Наступний елемент – це буде те, що ви починаєте зв'язуватись з експертами в цій ніші, ви починаєте довіряти тим людям, які вже досягнули результату або допомогли іншим. Третій етап – це коли ви вже стаєте самостійними, коли вам вже допомогли, ви бачите вже прогресію, ви дивитесь на результати, ви кажете: «О Боже, слава Господу, це те, що я хотів. Але я хочу ще краще, я вже знаю, як цього досягати». І ви вже будете йти наповнені, ви будете йти з довірою, тому що ваша душа і мозок будуть йти в синергії. І це насправді дуже класні відчуття, чемпіони. Перший такий період буксування, він буде завжди. Пам'ятайте, що великі судна буксують буксиром, щоб гарно їх припаркувати, так скажемо. Але якщо ви не будете мати з собою буксиру, того внутрішнього відчуття, заради чого ви це робите, внутрішнього відчуття, що у вас будуть переломні моменти, але ви будете йти, довіра, опора, підтримка з сторони тих людей, яким ви довіряєте, експерти, рідні, близькі, які вас підтримують. Відчуйте це, наповніться та дійте. Цей страх, він буде долатися. І ці запитання, які мені пишете в дірек в Інстаграмі чи в Фейсбуці, пам'ятайте, це нормально. Це нормально, не бійтесь цього. Ви просто дійте і руйнуйте цей шаблон. Я розумію, що це звучить банально, але це реальність. Це буде реалізовано в вашому житті прямо сьогодні. Якщо візьмете і прямо зараз почнете діяти. Я радий, що вам сподобалось це відео, оскільки ви додивились його до кінця. Якщо вам сподобалося настільки, що ви готові поділитись, підтримати тих, кому зараз важко у цьому шляху, поділіться цим відео, поширте його у ті спільноти, які потребують цієї підтримки, цього натхнення. Поділіться тим досвідом, маленькою скринкою, вогнищем, що запалає в серцях, в душах, що підігріє цю зірку, яка в кожного в серці. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня. Успіху у вашій трансформації. Па!
Воу-воу-воу, не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.